Вівторок, 18 липня. Про цей день в подіях та їх деталях за хвилину розкажуть журналісти Рудани. В студії Всеволод Прокоф'єв. На початку випуску дивіться про таке. Ніби з допомогою, ніби і без. По місту Кривому Рогу борг держави за призначеними субсидіями та пільгами складає понад 302 мільйони гривень. Криворізькі підприємства-надавачі послуг чекають від держави погашення боргу за субсидіями. За зручності в дорозі. То потрібно проводити тендера. На тендер заявила себе тільки одна фірма. А потрібно провести ще один тендер. Через процедурні моменти пасажири рукуватої не можуть користуватися ліфтом. Небезпечне сонце. Дуже мощним пусковим моментом для виникнення як меланоми, так і рака кожи є сонячний ожог. Медики закликають не зловживати сонячними процедурами. Допомога родинам в оплаті житлово-комунальних послуг – це субсидії. Підприємства-надавачі суворі з боржниками, цього вимагає ситуація. Проте й саме держава заборгувала чималі кошти за субсидіями. І це відчувають надавачі послуг. Ірина Павленко продовжить тему. Криворізці активно користуються своїм правом на субсидії. Зі зростанням тарифів зростає кількість отримувачів державної допомоги. За січень-червень цього року мешканцям міста нараховано субсидій на загальну суму 650 мільйонів гривень. Субсидії в опалювальному періоді користувалися понад 140 тисяч мешканців міста. Та навіть із субсидіями люди не завжди мають можливість вчасно і повністю оплачувати комуналку. На таку тенденцію відреагував уряд. У квітні Кабмін затвердив зміни до порядку призначення субсидій. Вони стосуються одержувачів цієї допомоги, які мають борг за житлово-комунальні послуги понад 2 місяці. Підприємства повідомляють управління праці та соціального захисту населення про наявність у одержувача субсидії понад 2 місяці заборгованості, а управління припиняють дію субсидії. Про наявність заборгованості управління повідомляють одержувача субсидій. Відтак, поінформований субсидіант протягом 2 місяців має сплатити борг або укласти договір на реструктуризацію. 34 тисячі сьогодні мешканців міста мають одержувачів субсидії, мають заборгованість, яких повідомили про наявність цієї заборгованості. Сплативши борг, до управління праці треба надати або квитанцію про оплату, або ж договір на реструктуризацію. Аж тоді субсидію поновлять з місця її припинення. Тим часом сама держава не така дисциплінована у розрахунках, як того вимагає від громадян. Криворізькі надавачі послуг марно чекають немалу суму державного відшкодування за субсидіями. По місту Кривому Рогу борг держави за призначеними субсидіями та пільгами складає понад 302 мільйони гривень. Така ситуація непокоїть підприємства, які вже зараз готуються до нового опалювального сезону і нової хвилі субсидіантів. Ірина Павленко, Іван Баранов, «Цей день». Сьогодні у виконкомі міськради презентували послуги комунального підприємства «Кривбасводоканал» для суб'єктів господарювання. У виставці послуг водопостачальники взяли участь члени міської координаційної ради з питань розвитку підприємництва та фахівці управління з питань надання адміністративних послуг. Органи місцевого самоврядування Кривого Рогу вже другий рік поспіль запроваджують нову філософію публічного адміністрування. Один із елементів реформування цієї сфери – презентація комунальними підприємствами міста усього спектру послуг. Такі виставки послуг ми проводимо не один день, ми вже третій місяць займаємося цим, для того, щоб довести до вас, до суб'єктів господарювання, зміст цих послуг, почути ваші оцінки, почути ваші позитиви, почути критику на нашу адресу, на адресу, можливо, органів місцевого самоврядування і тих суб'єктів надання послуг, які сьогодні представлені Кривбасводоканалом, для того, щоб покращити роботу зі споживачами. Стати ближчими до своїх абонентів – таке завдання ставлять перед собою працівники Кривбасводоканалу, запевняють. Запити від городян намагаються задовольняти якомога швидше. Ми качественно, швидко і максимально удобно для наших абонентів предоставляємо спектр наших услуг. Тобто це оформлення технічної документації, проєктної документації і послідовне заключення договорів. Більше йде акцент для суб'єктів господарської діяльності. Допомагає підприємству краще працювати із замовниками послуг власний кол-центр. Сюди щодня надходять сотні дзвінків та інтернет-повідомлень від криворіжців. Позитивні зрушення були з нашого боку зроблені, зокрема це стосується графіків прийому та швидкості розгляду звернень. Це стосується вікна віза, де працює наш фахівець, проводить прийом, надає усю необхідну інформацію, кому потрібну консультацію. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов, програма «Цей день».
Для людей з обмеженими фізичними можливостями подорожі справа непроста. Чи має додаткові зручності для таких людей залізниця і, зокрема, станція Рукувата? Про це в сюжеті Ігоря Кононенка. Після капітального ремонту вокзал Рукувата став світлим, просторим та затишним. Що ще необхідно для того, аби з добрим настроєм зустрічати чи проводжати поїзди? Але приводом приїхати сюди стало зовсім не бажання помилуватися архітектурною вишуканістю, а зовсім інше. На одній із сторінок у Фейсбуці з'явилася інформація про те, що на вокзалі Рукувата не створено належних умов для людей з обмеженими можливостями. Чи це так? Перевіримо. Це ліфт-платформа для людей-інвалідів. Ми зараз перевіримо, чи працює він. На ліфті-платформі висить оголошення «Вимкнено до проведення технічного обслуговування». Востаннє його проводили у позаминулому році, а вже наприкінці вересня 2016-го його зупинили зовсім, разом з двома іншими пасажирськими ліфтами. Причина – будівельно-монтажне управління, на балансі якого вони перебувають, не визначилося з фірмою, яка б виконувала техобслуговування. Нужно проводить тендера для того, чтобы заключить договор на обслуживание. Был проведен один тендер, было объявлено через программу «Прозора» для проведения торгов. Но, к сожалению, на тендер заявила о себе только одна фирма киевская. Больше ни одна фирма не заявила желание обслуживать наши лифты. И теперь, согласно закону, нужно провести еще один тендер. На сьогодні балансоутримувач ліфтів запевнив адміністрацію вокзалу в тому, що у вересні після проведення наступного тендеру виконавець робіт з техобслуговування скоріше за все буде знайдений. Цікавий факт, сам процес перевірки стану ліфта займає до 15 хвилин. За цей період майстер встигає перевірити всю електроніку і дати добро на експлуатацію. Така перевірка мала би проходити один раз на рік. Це питання ми розглядатимемо на засіданні комітету доступності. Ми з цих питань надали всі наші запитання керівнику цієї станції. Ми хочемо допомогти. От з'ясовано, хто відповідає за цей напрямок роботи в рамках Укрзалізниці, і нами буде підготовлені відповідні листи, відповідний лист до керівництва з того, щоб це питання на території Кривого Рогу було розв'язано. Інший вихід за тимчасової відсутності ліфтів – пандус. Але він не зовсім зручний для інвалідів. І цьому, за словами керівника вокзалу, є вагома причина. Головка рельси у нас дуже високо знаходиться над дорогою міста. Тобто у нас 3,20 висота головки рельси над дорогою. Тому невозможно зробити по-другому. Для цього нам дуже потрібні ліфти. Над цією проблемою ми всі працюємо. На вокзалі є тривожна кнопка. З її допомоги можна викликати групу зі складу працівників вокзалу. Вони допоможуть підняти чи спустити інваліда пандусом. І навіть посадити у міський транспорт чи в поїзд. Така група працює цілодобово. Витримані й інші пункти допомоги людям з обмеженими можливостями. Це спеціальна санітарна кімната та паркувальний майданчик для водіїв цієї категорії. А також наявність тактильної жовтої стрічки на пероні для тих, у кого поганий зір. Загалом із усіх питань можна звертатися до адміністрації вокзалу та отримати необхідну інформацію чи допомогу. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день». Літо – пора відпусток, спекотної погоди та активного відпочинку. От тільки прагнення людей мати бронзову засмагу може обернутися лікарняним ліжком. Аби в жодному разі так не сталося, і з вами на замітку поради медиків. Сонце влітку так і кличе до річки чи на море поніжитись в променях на пляжі. От тільки є прихована небезпека. Онкологи стверджують, злоякісні новоутворення на шкірі вже кілька років тримають лідируючі позиції серед онкологічних захворювань. Сонячні опіки можуть спровокувати таку грізну недугу. Восени та на початку зими, кажуть в Криворізькому онкодиспансері, ті, хто надміру засмагав, нерідко стають їхніми пацієнтами. Злокачественные заболевания кожи онкологи разделяют на два вида. Это, собственно, рак кожи и меланома кожи, которую выделяют обособленно. Почему? Потому что она развивается из определенных клеток пигментных, которые называются меланоцитами. Особенностью этой опухоли является ее очень высокая злокачественность, то есть быстрое прогрессирование. Будь-які зміни кольору, розміру, стану родимок чи появи нових мають насторожити, кажуть лікарі, адже запобігти хворобі значно легше, аніж потім лікувати рак. Звісно, що меланомою більше страждають люди світловолосі і зі світлою окраскою глаз. Дуже мощним пусковим моментом для виникнення як меланоми, так і рака кожи є сонячні ожоги.
Солнечные ожоги, даже если они были перенесены когда-то, вот в детстве, в юности, в общем-то, это не проходит бесследно для кожи. Лікарі радять бути обачними, особливо сподіватися на захист із допомогою спеціальних кремів чи спреїв не варто. Полуденну спеку краще перебувати у затінку, радить Юрій Балута. І додає, багато знаючи про небезпеку від сонця, сам практично не засмагає. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, «Цей день». Програма «Цей день» триває, далі ви побачите. У поліцію піду. Давно мечтала працювати в правоохоронних органах, органах прокуратури. Донецький юридичний інститут очікує на нове студентське поповнення. Зберегти врожай. Навіть недбало викинутий недопалок може спричинити пожежу. Рятувальники наголошують на підвищенні пожежонебезпеці у час жнив. Цього року Донецький юридичний інститут МВС України, який діє у Кривому Розі, прийме на навчання понад 800 студентів. Про особливості вступної кампанії – наш наступний сюжет. 12 липня в це приміщення з документами зайшов перший абітурієнт, як і в Маріуполі, де окрім нашого міста з'явився ще один структурний підрозділ Донецького юридичного. Інститут пропонує навчання на трьох факультетах. Юридичний факультет, який осуществляє набор по 8 направленням, и осуществляя подготовку специалистов по категории право и правоохранительная деятельность. Факультет подготовки работников нацполиции Украины, который осуществляет набор за бюджетные средства. И факультет заочного дистанционного образования, который осуществляет подготовку действующих сотрудников нацполиции на заочной форме обучения за бюджетные средства. Майже 60-річні традиції підготовки кадрів, власні наукові школи, дві спеціалізовані ради із захисту дисертацій. Донецький юридичний за останні 3 роки довів свою затребуваність у Кривому Розі. Ми набираємо і курсантів, це як мінімум 100 чоловік курсантів по спеціальності правоохоронної діяльності, студентів на форми навчання дневна і заочна, на бакалаврат набираємо, на магістратуру, 15 чоловік в аспірантуру по 6 научним спеціальностям юридичним, і вперше в цьому році в докторантуру, у нас є 5 місць. Цьогоріч вуз востаннє здійснює набір на магістратуру за спеціальністю правоохоронна діяльність. Особи, які вже мають вищу на юридичну освіту, можуть здобути другу вищу, склавши 3 ступні випробування. А майбутні магістри за спеціальністю право 3 серпня складатимуть єдине фахове випробування ЗНО. Ще один момент – від учора вступники із повною середньою освітою через збій системи електронний вступ матимуть іншу альтернативу. На жаль, є певні труднощі з поданням електронних заяв. База, м'яко кажучи, висить. Це стосується не тільки нашого навчального закладу, а й усіх вищих навчальних закладів України. Але Міністерство освіти та науки України прийняло рішення, що приймальні комісії можуть приймати заяви від вступників на базі повної загальної середньої освіти у паперовому вигляді. Алла Ніколенко – секретар Красноармійського райсуду міста Покровськ з Донеччини. Приїхала до Кривого Рогу по юридичну освіту. Дуже давно мечтала працювати в правоохоронних органах, органах прокуратури. Для этого нужно образование. Я поступаю, в частности, на магистратуру правоохоронной деятельности. Цього року лави Донецького юридичного інституту в нашому місті поповнять 855 студентів та курсантів. Іван Проводов, Максим Пономарьов. «Цей день». Наркомани на дорозі у Кривому Розі продовжують виявляти любителів виїжджати на дорогу у стані наркотичного сп'яніння. І з ними борються правоохоронці. Які результати, розкаже Олег Ендріксон. 28 випадків керування транспортом у стані наркотичного сп'яніння. Такі перші підсумки проведення серії оперативно-профілактичних заходів МАК. Ретельний пошук любителів покермувати під кайфом розпочався з 1 червня. Правоохоронці кажуть, серед майже 30 випадків є особливі. 16 червня був зупинений водій автобусу «Мерседес-Бенц», який після проходження медичного огляду в наркодиспансері міста Кривого Рогу врач-нарколог поставив водію діагноз, що останній знаходиться під впливом наркотичного засобу. Водій здійснював перевезення людей з міста Кривого Рогу до міста Зеленодольськ. Представники поліції зазначають, допомога криворіжців у пошуку таких порушників не буде зайвою. Прохання до громадян бути пильними та у разі отримання будь-якої інформації щодо водіїв, які перевозять пасажирів в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння, не бути байдужими та звертатись до урядової лінії служби 102. Серія оперативно-профілактичних заходів МАК триватиме до 28 вересня. Олег Ендріксон, Володимир Нестор. «Цей день».
На сьогодні власники нерухомого майна мають додаткові можливості його захисту. Попри можливість вибору установи, яка реєструє майно, більшість містян все ж таки звертається до міськвиконкому. Частина звернення, це 85%, припадає на управління з питань реєстрації та центр адмінпослуг Віза. Новітній спосіб захисту майна – заява власника. Заявник, окрім заяви, подає документ, що посвідчує його особу, паспорт, закордонний паспорт, посвідку на проживання, податковий номер, квитанцію про сплату адміністративного збору. Державна реєстрація заяви здійснюється невідкладно у день її надходження. Заява реєструється на 10 робочих днів. За цей срок заявник повинен надати рішення суду про заборону реєстраційних дій. Хочемо також звернути увагу мешканців міста на сервісну послугу «СМС-маяк». «СМС-маяк» дозволяє власникам нерухомості відстежувати будь-які дії, пов'язані з їх нерухомістю в Державному реєстрі прав. Жнива – напружена пора як для хліборобів, так і для співробітників служби порятунку. Вже з початку липня виникло 6 пожеж на полях Апостолівського, Нікопольського та Петриківського районів. Вигоріло понад 100 гектарів, аж от і сьогодні на скошених полях поблизу селища Чкалівка сталося займання. Вогонь швидко поширюється і може охопити житлові будинки. У спеку загрозу врожаю несуть несправна техніка, порушення технології заготівель кормів у сільгоспвиробництві, а також порушення правил пожежної безпеки. Аби не сталося біди, рятувальники закликають людей бути відповідальними. Шановні громадяни, виїжджаючи на відпочинок до сільської місцевості, дотримуйтеся правил пожежної безпеки біля полів. Пам'ятайте про те, що ні в якому разі не можна випалювати стерню на території навіть вже скошених полів, тому що полум'я може перекинутися на ще не скошені поля і завдати непоправних збитків. Варто пам'ятати про те, що навіть недбало викинутий недопалок може спричинити пожежу. Також не можна в період збирання врожаю заїжджати на території полів на транспортних засобах, окрім спеціальної техніки. Кривий Ріг – місто творчих людей. Є в ньому все від мальовничих галявин, створених для пензля, до старовинних будиночків, що тішать ока вибагливістю архітектури. Та є й унікальні споруди, які поєднують живописну зовнішність та інтер'єр, креатив і просто гостинність. Одна з таких – будиночок криворізького художника Миколи Рябоконя. Мальовничий будиночок на вулиці Глинки – один більше знайомий криворізцям як будинок художника. Його господарі мешкають тут понад 25 років. Якся мають вони зараз? Давайте дізнаємось. Цей гостинний будиночок – місце сходин талановитих людей Кривого Рогу України та колишнього Радянського Союзу – відсвяткував 100 років. Творча родина Рябоконів дала раду приміщенню, зробивши власноруч неможливе – з руїн салон. Його господар Микола Рябоконь з-поміж жанрів творчості та циклів картин має один улюблений – криворізькі подвір'я. Любов до чепурних старовинних хатинок кінця 19-го, початку 20-го століття Микола Петрович передав і своєму будинку та подвір'ю, який має свою життєву історію. Дом старинний, он еще помнит царя Николая II. Вот. И как бы он занесен памятникой архитектуры. Здесь я во дворе даже написал, наверное, штук 7 картин. Сделали такой мой частный музейчик, где собраны картины наших художников. Наразі експозиція зі старовинними криворізькими будиночками, що нараховує близько 20 робіт, прикрашає міський краєзнавчий музей. А художник наполегливо продовжує працювати. Зараз я роблю картину «Наш дом Маршавцева», який вже знесли, але він теж був перший двохэтажний дом в Кривому Розі. Чим вас приваблює архітектура старовинна? Ну, ви розумієте, вона – це душа міста. Кожна річ тутешнього декоруму зроблена власноруч Миколою Рябоконем чи його друзями. Має господар 13 мешканців-хвостанів. У мальовничому гостинному будиночку відбуваються творчі зустрічі. Це і Ада Роговцева, і Людмила Чорсіна, і відомі учасники клубу веселих та кмітливих. І це лише дещиця відомих і цікавих. Відшукати у Кривому Розі дитячий заклад, вихованці якого не бували в його стінах, годі. А подивитися тут є на що. Від галереї до креативних дрібничок, які створюють настрій та затишок. Бо ж творча заповідь в оселі Миколи Рябоконя витримує це непохитно. У художника все має бути по-художньому. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.
Цікавого дозвілля всім, хто відпустці, і плідної роботи тим, хто працює. Це все на сьогодні. Залишайтеся з Роданою. До нових зустрічей в ефірі.